Добрий день, мене звати Ганна. 24 лютого, коли почалася війна, ми поїхали в село. Потім в наше місто в березні заїхали руські танки. Вони окупували наше місто, місто Балаклія. Ми знаходились у селі Мілова, і кожен день в нашому селі наносилися авіаудари. Ми знаходились у погребі, кожну ніч спали разом з дітьми, користувалися дойчиком ще, поки було світло, коли вже не стало світла. Сиділи з буржуйкою, але уже у березні стало неможливо там знаходитись, бо обстрілювали постійно село із градів, і ми зібрали сім'ями і вирішили поїхати. В березні місяці ми поїхали з села, нам допомогли виїхати там якимись дорогами. Ми виїхали і зараз знаходимося у Кіровоградській області, в Олександрії, у селищі. Тут винаймаємо житло тимчасово. Наше місто окуповане, закрите. Ми не можемо ні повернутися, бо там ведуться бойові дії і вимушені знаходитися тут разом з дітьми. Потребуємо і фінансової, і гуманітарної допомоги, якщо це можливо. Дякую.